Привіт, Україно! І сьогодні, дякуючи нашим вірним підписникам, ми відновлюємо нашу рубрику «Подарунки від підписників». В даному відео у нас вже подарунок від людини, яка нам присилала вже декілька подарунків. Саме це пан Сергій. Ми, звісно, зараз проведемо розпакування на вашому екрані, як то кажуть, на цей відеозапис, подивимося, що там всередині. Ну, приблизно я, в принципі, розумію, що там. Ну, але ж, тим не менш, розпаковочку треба провести на камеру, щоб це було засвідчено як доказ, що тут було. Отже, в принципі, тягнути дуже не будемо. Прислали нам це все діло з Одеської області. І подивимося, що і як тут знаходиться. Ну, значить, привіз нам наш так званий в лапках улюблений перевізник. Самі розумієте, який перевізник. Так, це нам пізніше знадобиться. Ясно, все понятно. Все тут понятно. Так, пакетик теж, в принципі, ціленький, ну, да, ціленький, пригодиться і пакетик. От такі справи. Приміряти будемо? Ух ти, це такий з запасом, да? Це під причастку. Ну, да, походу, під причухали, ну, зараз я подивлюсь, пежди. Ну, да, це тут він не стягується. Легка? Да, це, виходить, легка. Це, мабуть, така осіння, ось похоже, як у мене. Ну, як він раніше Серега присилав, от, похоже, це на осінню таку. Ну, ну да, це така. Це осіння. Як ото чорна у мене є ще. Хто слідкує за каналом, той в курсі, за що я кажу. Ну, да, це осіння, а це ж він казав, що це літня. Ну, в принципі, хорошо, це якщо я то, да? Вона така, як плащовка, да? Ну да, з этим, з фартухом, з хорошим. Якщо так, якщо варить, допустим, да, якщо так, типа над собою, якщо. Ні, ну ткань така, що водичку типа буде не пропускати. Ну, може, не знаю, не знаю. Ну така, да, от на відчуття, в принципі, незвичайна тканина, може чуть-чуть, знаєш. Ну прикольно це, що, дивись, який фартух. Получається, от ці. Ну тут теж длинненький, а тут фартух, оце, а, ось він з поворотом, як, а, шия, як нашийник чи як, нашийник. Як на шийник, точно, ну пежди. Зараз оту ліпучку я знайшов, зараз подивимося. Точно, ось щоб шею. Ну я не знаю, літня, не літня, ну отак зимою навіть теж, якщо, да? Ну, навіть зими є такі слабенькі, ось прикольно, і шею закриваюся. Подивлюсь потім, як я виглядаю на них. Ну, як завжди, дякуємо, він піклується за нашу голову, за мою, точніше. Ну і ти ж, в принципі, їх іноді там одягаєш, ну не на камеру. Як в туалет вискакує, каже, я швидко надіну. І все. Так, по традиції, звісно, ми не можемо так просто прийняти подарунок і нічого не дати взамін, не віддячити, не віддячити нічим. Колись ми, я не пам'ятаю, ну, чашку, по-моєму, відправляли, то наліпки. Ну, я вже не пригадаю, для всіх бажаючих, в принципі, відео, плейліст буде в посиланні в описі. З усіма відосами, з усіма нашими подарунками, хто що нам присилав. В цей раз ми подаруємо йому ось такий комплектик. Так що, Серега, здирай там з Юмеза свого наліпки. Це у нас комплект, виходить, наліпок на переднє і заднє скло, на лобове і заднє скло, на велику кабіну UMZ. Переднє, по-моєму, 97 см. Довжиною, ну, шириною вікно, а заднє 94, ну, по-моєму, заднє менше. Це такий комплектик, ми тобі відправимо. Адреса у мене є, звісно. Тут же ж на цьому написано. То ми це все діло на днях відправимо. Ну, думаю, ну, за пару днів десь приблизно, як будемо їхати. Це таке. Для всіх бажаючих, на цьому будемо завершувати, для всіх бажаючих, хто, можливо, хоче нам щось прислати, теж подаруночки, адреса відділення нової пошти і на кого відправляти, всі контактні дані взагалі будуть вказані в описі під даним відео. Але, звісно, бажано б хоч якось зв'язатися з нами перед тим, як ви щось будете відправляти для уточнення деталей або ще для чого. Ми не залишимося перед вами в боргу, щось з сувенірної продукції вам обов'язково відправимо в
взамін вашого подарунку, як то кажуть, щоб і приємно може було, і на пам'ять, якби, ну, коротше, кожному своє. Для тих, хто бажає підтримати канал в іншій формі і, можливо, придбати подібну сувенірну продукцію або подивитися перелік доступної сувенірної продукції, я в описі під даним же відео залишу посилання на нашу спільноту Facebook, куди ви можете зайти, зареєструватися, ну, авторизуватися в Фейсбуці, зайти до нас в спільноту, вступити в учасники, вас безперечно приймуть, і вже там розібратися на місці, подивитися весь доступний перелік сувенірної продукції нашого каналу. Дякую за перегляд, дякую за подарунки. Дякуючи пану Сергію, в мене проблем з шапками точно не буде, з пошлемниками точно. До пенсії, я думаю, хватить. Дякую. До побачення.